Українське військо крокуватиме по-іншому. Закон про стройовий статут Збройних сил незабаром можуть скасувати. Цей документ в армії давно вважають застарілим і таким, що не відповідає стандартам НАТО. Про військові новації розповість Ігор Левинок. Засідання Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Народні обранці обговорюють проект закону, який між собою вже називають історичним. Депутати одностайні. На пленарному засіданні парламенту комітет пропонуватиме скасувати стройовий статут Збройних сил України. Цей документ визначає буквально кожен крок військовослужбовця. Як пересуватися зі зброєю та ходити строєм, як вітатися та носити одяг. Стройовий статут Верховна Рада ухвалила у 1999 році, та за його основу були взяті положення ще радянського статуту, розробленого у 75-му році. Сьогодні історичне засідання Комітету по національній безпеці, обороні і розвідки. Сьогодні комітетом було прийнято рішення об відміні старевших стройових уставів Вооружених сил. Тобто всі, хто проходив службу в вооружених силах, хорошо знають, що таке стройовий устав. Це такий дуже давній рудимент, пережиток, можна сказати. І сьогодні комітет проголосував і буде пропонувати парламенту прийняти відповідний закон об відміні стройового уставу вооружених сил. Депутати ухвалили проекти законів щодо оборонних закупівель, новітні стандарти. Це не лише нова зброя, а й вдосконалені методи управління військом. У Збройних силах планують запровадити автоматизовані системи управління підрозділами. На меті – зменшення паперової роботи, більше практики та бойового злагодження. Суть полягає в тому, що всі накази надаються в електронній формі, а потім тільки звіти можна надрукувати і підписати, і фактично ви маєте всі дані, які треба для цього. Фактично автоматизація документообігу. Якщо буде рішення і відповідне фінансування Міністерства оборони, то вже в 2020 році дві чи три бригади можуть користуватись цим. Вони зроблять такий пілот наступного рівня. Крім того, запроваджуються важливих два критерії. Перший – це життєвий цикл продукції, тобто військова техніка, озброєння будуть оцінювати з точки зору їх довговічності, тобто відповідної якості. І друге – це збільшений відсоток локалізації виробництва, тобто у виробництві продукції, при виробленні продукції військового призначення і їхньої подальшої участі в конкурсі, буде враховуватись також критерії кількості, скажімо, створеної вартості додаткової на території України. Це дасть можливість вітчизняним підприємствам більш ефективно конкурувати під час оборонних закупівель і тендерів відповідних, які будуть проводитися правоохоронними органами та Міністерством оборони України. Все це сприятиме розвитку оборонного сектору нашої держави. Ігор Левинок, В'ячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер».